Юрій Сирочук, військовослужбовець 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, молодший сержант, за посадою стрілок-гранатометник. Пане Юрію, слава Україні! Героям слава, вітаю товариство, вітаю стрійців всіх. Щиро вас ради бачити і чути. І зараз була інформація буквально там впродовж доби, що є просування наших підрозділів на південно-західні околиці Бахмута. Як я розумію, це та ділянка, де знаходиться ваш підрозділ. Чи є якась подробиця до цієї інформації? Ну, така інформація любить те, що насправді було просування, достатньо серйозне просування на південно-західних околицях Бахмута, в бік Кліщіївки, з різних напрямків. Потім був період таких дощів серйозних з грозами, коли окопи були заляті водою, просування було зупинено. А зараз, я думаю, знову ви будете отримувати хороші позитивні новини з цих місцевостей. Ворог, та ротація, яка відбулася в ворога, привела до того, що вагнерівці змінили регулярні російські війська або приватні військові компанії, які підлеглі російському міністерству оборони. Вони не мають такого азарту, завзяття воювати як вагнер, їх не женуть під загрозою розстрілу в бій, і тому неохоче. Вони, коли ми відбили їхні позиції і просунулися вперед десь на нашому напрямку більше ніж на 1,5 кілометра, то вони робили дуже кволі спроби відбити ці позиції, але дуже кволо це робили так заради годиться. Ось ворог останнім часом намагався авіацію і артилерію зупиняти наше просування. Тобто, хоча інтенсивність піхотних боїв на Бахмутському напрямку істотно знизилася в рази, інтенсивність артилерійських обстрілів залишається великою, постійно працює ворожа авіація, вертольоти прилітають, касетні боєприпаси. Тобто ворог намагався артилерією зупинити наше просування, але мені здається, що у нього це дуже слабко буде получатися. І далі йде просування по флангах, навіть сьогодні. Я думаю, і далі воно буде. В самому місці ворог не може закріпитися, тому що ми контролюємо панівні висоти. Тобто ситуація ворога не з найкращих. Тобто це ми раніше говорили, що це перемога буде Пірова, знищивши українське місто Бахмут, виснаживши свою військову силу. Росіянам дуже важко утримувати місцевість. Що приємно, що нарешті за рік, майже за рік перебування на Донбасі, ми почали рухатися вперед. Ми майже постійно міняємо позицію, майже постійно підсовуємося вперед. А що відбувається в самому місті? Тобто там говорилося про те, що відбулася ротація, є нові підрозділи, проте ці нові підрозділи ворог там намагається утримувати перед Бахмуткою, не заводячи їх у місто. Чи все-таки вони там є і в місті? Місто перебуває під нашим вогневим контролем. Тобто будь-які просування ворога в місті фіксується нашими засобами розвідки, і одразу ворогу прилітає. Тобто прилітає і наша міномет, і наша артилерія. На жаль, я зі свого окопу не можу бачити там пересування ворога в Бахмуті, але те, що ми чуємо по рації, те, що ми бачимо, що ворогу дуже несолодко. І він не намагається навіть висунутися на околиці міста, не намагається закріпитися, не намагається вибити у нас з району Літачка і з району садів. До речі, Пригожин брехун, тому що ми як тримали там позиції, так і тримаємо. І оці позиції, які сьогодні нібито заявив Пригожин, що там з'явилися наші СПшки, та ми там і були. Якраз от наші побратими, ми там перебуваємо, перебував і перебуваємо. Я думаю, будемо рухатися вперед. А чи є? Не знаю, які. Чи є передумови для закриття цієї мишоловки, про яку казав Сирський? Для цього потрібен певний час, певні можливості, чи які умови для того, аби дійсно забезпечити повний контроль над цими трасами, якими ворог забезпечує Бахмут? Ну, я думаю, що це вимагає певного часу, тому що після втрати Солодару ворог контролює трасу на Лисичанськ, ворог має відкриту трасу на Дебальцево, головну трасу постачання ворога, є траса на Майорськ, окупований, захоплений. Тобто проблем немає. Очевидно, якщо нам вдасться просунутися
далі Кліщівки, вийти в район Опитного, тобто обрізати шляхи постачання з півдня. І якщо нам вдасться, дуже би хотілося, щоб ми повернули оту частину траси, яка йшла Слов'янська на Бахмут, повернули собі ту частину траси, яка йшла на Сіверськ через Благодатне біля Парусковіївки, тобто з півночі ще обрізали ворога, тоді оточення Бахмута стане більш реальним. Зараз це ще довга перспектива, це довга і тяжка перспектива. І хочу сказати, хоч просування відбувається, це все просування відбувається з боями, з втратами, тому що ворог активно огризається. Колись я дивився російське телебачення, то вони казали, що наша 5-та штурмова бригада агресивна, бо постійно огризається, бо в нас філософія така, що якщо ми втрачали СПшку, ми обов'язково йшли її відбивати. Ворог це знає, і ну може і це є причиною того, що тут ми фактично ті позиції, які ми отримали в Бахмуті, ми їх і утримуємо. І там, де наша бригада знаходиться, ворогу дуже мало вдалося просунутися. І хотів би запитати традиційне питання про співвідношення сил з артилерією. Чи є якась позитивна динаміка на нашу користь? Приємно, що наша артилерія почала працювати більше. Приємно, що особливо наша мінометка активно працює, і артилерія активно працює. Поки що кількісної переваги немає, але якісна перевага, я думаю, є. Краще розвідання, краще наведення на цілі, більш прицільна зброя, але кількісно ворог ще поки що переважає. Б'є по квадратах, використовує дуже багато останніми днями реактивної артилерії, градів. Нема такого дня, щоб на наші позиції не прилітала російська авіація і вертольоти. Тобто ворог ще достатньо багато має артилерійських засобів. Я думаю, що це вже не така колосальна перевага, яка була влітку минулого року там під Лисичанськом чи Сєвєродонецьком, чи в районі Попасної, але ще кількісно ворог цю перевагу ще має. Тепер же можна сказати про те, що свою місію Бахмут, знищуючи, скоріше, захисники Бахмута, знищуючи противника, свою місію виконали на всі 100% з огляду на ті завдання, які ставилися перед Збройними силами? Я думаю, що так ще говорити не можна. Я думаю, що ми про це будемо говорити тоді, коли ми повернемо повністю контроль над, на жаль, руїнами міста Бахмута, і коли ми виб'ємо звідси регулярну російську армію, коли вона буде нести великі втрати, коли вона втікатиме під загрозою оточення, от коли вони будуть втікати звідси, тоді ми можемо говорити, що ми свою функцію виконали. Те, що ми перемололи дуже велику частину російської армії, те, що ми зупинили наступ, а тут він, це було одне з найбільш концентрованих міст, і те, що зараз ми тут наступаємо, реально, зараз вже ворог обороняється. Реально зараз по флангах ворог має величезні проблеми і невідомо, як вони з цим будуть боротися. Але я думаю, що перший тайм ми втратили територію, зберегли армію і знищили ворожу живу силу. В другому таймі, зберігши нашу армію, ми маємо знищити, до кінця добити ту російську армію, яка знаходиться тут, і повернути наші території. Тоді другий тайм буде за нами.